команди цього турніру. Зустрічаємо команда Самбра. Володимир Павелко, Олександр Дергунов. І їхні суперники. Команда в червоних майках, місто Рівне, Олексій Клямар, Владислав Павлюк. Владислав Павлюк. 3-2. На користь Рівного перша зміна сторін у фінальному матчі. Thank you.
Cheese 5, Sapir. Команда Самбора 7-8. Володимир Павелко, 9-9. Y
продовжує команда рівно нарощувати свою перевагу 13-9 в першому сеті. Олександр Гергунов, 11-13. І чергове очко в скарбничку рівного 15-11. Клямар, 16-12 і зміна сторін. Черговий ейс. 17-12. Рівне. Владислав Павлюк, 18-13. Сети.
оранжевому майданчику рахунок 15-20. І це шанс для команди Самбора зацепитись за результат першого сету. Рахунком 21-15 на користь команди Рівного завершується перший сет фінального матчу етапу чемпіонату України волейболу пляжного «Млинів КамАЗ Агро». Продовжуємо обласному команді на корт для боротьби в другому сеті за золоті нагороди етапу чемпіонату України. Олексій Клямар, 3-0. Володимир Павелко, 2-4. За переваги 3-5 відбувається зміна сторін в другому сеті. 5-2 рівне.
дверь не закрив. Інструмент. Владислав Павлюк, сім, два. Повертається в гру Володимир Павленко, 3-8. Чудовий розіграв, трішки зменшують відрив. Рамсіс Самбара, 4-8. За рахунку 5-8, тайм-аут про команда Рівного. Шанс перепочити, змінити тактичну схему. П'ять наборів Рівного, зміна сторін в другому сеті. І цілком заслужене очко для команди Самбара. Олександр Дергунов, Володимир Павелко. Thank you.
Рівне 11-7. Владислав Павлюк, 12-8. І такою хитрою подачею Олексій Клямер відправляє команди на технічний тайм-аут в другому сеті. 13-8. На подачі Олександр Гірбунов. І золоті нагороди все більше виплискують в сторону Рівного. Так. Ліля. Ей!
ударила всех прямо раз. 17, 10. Сімнадцять, одинадцять. Рівне. Шість. Дев'ятнадцять, одинадцять.